Десантники їдуть на Київ. Півтисячі бійців 25-ї окремої повітрядесантної бригади нібито вже прибули до Василькова. Такими повідомленнями сьогодні рясніли деякі видання, і про це повідомляв екс-міністр оборони Анатолій Гриценко на своїй сторінці у соцмережах. Десантники нібито вирушили для охорони складів, але у самому оборонному відомстві цю інформацію нам спростували. Чи правда, що бійці з містечка Гвардійське на Дніпропетровщині вирушили до Києва, перевіряла Ольга Павловська. Без перепустки чи без прописки і близько нікого не підпускають до військових частин та містечка Гвардійське. Сьогодні на дорозі навіть розклали шини, щоб зупинити тих, хто раптом захоче прорватися на територію гарнізону. Щоб екстремісти, які намагаються по злочинні угрупування, щоб вони безперешкодно не прибули на територію, щоб вони безперешкодно не могли проїхати на скорості, не прорвалися. До можливих нападів тут явно готуються. На під'їзді чергує екіпаж ДАІ та силовики з автоматами. У військових частинах по посилено охороняють бойові машини та склади зброї. У громадському транспорті, що прямує до містечка, перевіряють пасажирів. Водіїв просять відкрити багажники та пред'явити документи. Дивіться, будь ласка, ваші перепуски. Усі на місцях, а не в Києві, переконує військове керівництво. Інформацію, що півтисячі десантників уже перекинули до столиці, називають нісенітницею. Вивезти, як ви кажете, 500 чоловік, то це колона машин би йшла, чи автомобілів, чи автобусів. По всім керівним документам подивитися, 500 кілометрів – це двома дубовими переходами. Ніхто нікуди не виїжджав. Ні, нічого, нічого не слышали. Усі 10 частин, зокрема і 25-та парашутно-десантна бригада, займаються плановою бойовою підготовкою, запевняє керівництво. Натомість мешканці містечка повідомили телефоном, бійці вже із зібраними речами готуються до від'їзду. Інформація підтвердилась. Коли приїхали, 500 чоловік зібрали. Вони ще не виїжджають, вони в повній бойовій готовності. Вони просто йдуть з рюкзаками на роботу, лежать прикази. Військові твердять, жодних наказів їхати до Києва не надходило. На завтра, наприклад, запланований святковий концерт до 23 лютого і навіть екскурсії для школярів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, новини 2+2.